наприклад, великі міста, великі райони, потрапити у ТЦК майже нереально, на це треба там потратити кілька днів, записуватись в онлайн-чергу, яка майже не працює. На кожному підприємстві повинні вести військовий облік, і або відповідає за це директор, або за наказом директора інша уповноважена особа. Тобто ця процедура є обов'язкова? Так, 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 так. Тобто тут і незнання законів не звільняє від відповідальності. Державним службовцям, по депутатам поновили всі дані? В них яка була процедура? Він просто цікаво. Держава для топ-чиновників зробила сюрприз. Ще один наказ Міністерства освіти і науки, по якому тепер аспірантура по денній формі буде тільки державна. Друзі, всім наші вітання. Сьогодні в нас друга серія, дуже цікавий гість і дуже актуальний на сьогодні, який вже в нас був. Це військовий юрист Яромир Тимур. Вітаю тебе. Привіт. Недовго ми не бачилися. Так, другий сезон почався. Другий сезон відкрито. І дуже багато питань насправді. Знаєш, якось так ми це все підсумували і розуміємо, що, напевно, сьогодні ще більше питань, ніж було перший раз. Тому що зі всіх боків дзвонять, пишуть, питають. Давай сьогодні спробуємо знову розкрити ту тему по максимуму, бо минулий раз дуже багато кому це допомогло. Дуже багато було і позитивних коментарів, звичайно, були і негативні, ну куди без них. Але маємо, що маємо. Скажи, будь ласка, от завтра, так, чи сьогодні вже закінчується термін, правильно? Так, вже якраз закінчився сьогодні. О, навіть ЦНАПи сьогоднішнього дня вже припинили видачу витягів про оновлення даних тепер. Тільки особисто в ТЦК, або тільки через резерв плюс, як нам кажуть спікери Міноборони, що хто не оновився до вчора, то вже штрафні санкції на прямо нього чекають. Чекають та. Скажи, будь ласка, почнемо тоді от з того такого банального простого питання. Я ходив так само оновити дані. Ну, я не знаю, там така була колійка, як колись, напевно, в 90-х роках, коли люди виїжджали в Польщу. Яким чином наша держава хоче, щоб ми всі встигли за 2 місяці оновити дані? Ну, це ж нереально, це ж ми розуміємо, вони розуміють. Тут не буде ніяких таких якихось, ну, я ж не знаю, яким-тось, ну, скачук, так би сказати, для наших громадян. Та бачиш, всі очікували, що цей термін продовжать, тому що і законопроекти відповідні були, але не продовжили його. Угу. Тобто він вже завершився, і багато людей оновилися, але звісно, що, здається, 10% оновилися від тих, що мали, я чув десь таку статистику. І хто оновився через ЦНАП, хто оновився через резерв. І якщо ти пішов там в ЦНАП чи в резерв, і тобі показало, що ти на обліку, тобто все окей, тобто ту базову програму ти виконав. Якщо в тебе показало у витягу, наприклад, потребує уточнення, або не на обліку, або в розшуку, або в когось там зафіксоване якесь адміністративне правопорушення, то по всіх таких пунктах потрібно звертатися у ТЦК. Наприклад, великі міста, великі райони, потрапити у ТЦК майже нереально, на це треба там потратити кілька днів, записуватись в онлайн-чергу, яка майже не працює, крім цього, йти, напевно, завершилась комендантська година в 5 ранку, майже вибігати, займати чергу у свій ТЦК. І реально, ну там кілька десятків, можливо, кілька сотень по ТЦК, де там все було дуже класно напрацьовано, людей в день вони приймали. А в кожному, більше в нас, більшість ТЦК об'єднання займають 2 райони. Скільки військовозобов'язаних на 2 райони? Ну, 100, 200, 300 тисяч, мабуть. Чи було реально це все опрацювати? Абсолютно ні. Тому багато людей, навіть які хотіли якимось чином упорядкувати ті свої документи, ти ж не кинеш роботу, ти не скажеш там шефу, не кинеш бізнес, не кинеш сім'ю, все, я там 3-4-5 днів кожен день чергую біля ТЦК, щоб щось оновити, а мені потім скажуть, що ще чогось відповідно бракує, іди дозбери ще якісь довідки. Тому тут, звичайно, що держава до кінця це не продумала, і шкода, що навіть не продовжили цей термін хоча б на 1-2 місяці.
І в нас зараз так само, тут діє така ж сама процедура, як колись було, якщо були паспортні столи. Да? Тобто ти приходиш, умовно, якогось відстояв чергу, тобі ніхто не говорить, що в тебе все окей. Ти відстояв чергу, наприклад, прийшов, чогось нема, тебе завернули назад. Да? Тут, напевно, так само воно працювало. Гірше, що скажуть, йдіть до юриста ТЦК. На один ТЦК є там 1, 2, 3 юристи, до них черга, напевно, більше, ніж в середньовіччі до якогось короля. І саме цікаво, що різні ТЦК, різні юристи мають своє бачення на певні пункти законодавства і по-різному трактують певні норми. Тобто тут людина прочитала закон, прочитала постанову, вона собі чимось озброїлася, пішла на консультацію до адвоката, подивилася кілька тіктоків, кілька ютубів, прийшла, а юрист ТЦК каже, то все неправда. Треба так, як в нас тут на дошці написано. Тобто таке також буває. Я вже зустрічав мені клієнти, друзі, знайомі, скидали фото там по відстрочці, які треба документи з різних ТЦК. Mm-hmm. І дуже часто цей перелік документів, він є більший, ніж той, який передбачений в законі чи в постанові, яка там, і постанова що частково не, вказано, не відповідає. Да? Треба от якийсь такий перелік документів, деякі особливо ще вимагають довідку про склад сім'ї. Довідки про склад сім'ї вже кілька років взагалі її нема, вона ніде не передбачена, приносіть довідку про склад сім'ї. Тобто, ну, де вони набрали от ті свої вимоги, ніхто не знає, але ну, людям важко об'єктивно. Дуже актуальне питання. От зараз, наприклад, люди, які оновилися, бо так само тут чули і одне, і друге. От умовно, я обновив свої дані, їду, на блокпості мене зупиняють, але ВЛК я не проходив. У мене є просто поновлені дані. Які можуть бути наслідки? По закону вам максимум можуть дати повістку на ТЦК, проходження так. Військово-лікарської комісії у ТЦК. ТЦК вам дає письмове направлення і форма письмового направлення також затверджена вона постановою, і після цього людина має проходити військово-лікарську комісію. Дуже часто я вже теж від багатьох людей чув, що навіть термін на оновлення не закінчився, людину десь зупинили, ти стоїш на обліку, ти не маєш там ніяких штрафів, не маєш ніяких правопорушень, там морально-психологічно тебе переконали, що ти маєш зараз з нами кудись поїхати, що це там навіть інший ТЦК, ти там не стоїш на обліку, і там тебе вже ведуть на проходження того ВЛК. Це є всупереч закону, тобто, але дуже багато людей таким чином і потрапили передчасно на військову службу. Питання сьогодні. Є підприємство, так? Є працівники. Умовно, в мене працює там 15 працівників. Один не пройшов, не поновив дані. Це якось може бути наслідки для власника компанії, для директора компанії? Чи передбачає система, що за це почнуть штрафувати? На кожному підприємстві повинні вести військовий облік, і або відповідає за це директор, або за наказом директора інша уповноважена особа. Тобто ця процедура є обов'язкова? Так. Тобто тут ну, і незнання законів не звільняє від відповідальності, тут не буде такого, що я не знав. Тобто тут ну, якимось чином треба було знати, треба було або самому контролювати, або визначити іншу уповноважену особу для ведення ось цього військового обліку. Якщо його не зробили, то будуть штраф, так? Будуть штрафи. І дійсно такі будуть? Тобто... Ну, я думаю, що можливо не масово, можливо не для всіх, але ну, треба зрозуміти також, що кількість підприємств дуже велика, є там маленькі підприємства, є великі, ну, є ще й багато підприємств, які на папері вони є, але по факту вони, можливо, і не здійснюють діяльність. Але якось вибірково начальники ТЦК будуть це звіряти, перевіряти і я думаю, потрошки будуть добиратися. Але знову ж таки, як завжди, коли щось нове, знаєш, іде та така хвиля. От як ту хвилю відстояти? Ну, от люди, наприклад, не будуть знати. От вони собі зараз відкрили тємку умовно, ага, не пройшли, погнали по підприємствам. А там через місяць, через півтора якось воно буде. Що зараз в тій ситуації все ж таки людям? Ну, от на промовому рівні, ну окей, якщо працівник сьогодні по якійсь причині, не знаю, там видимий, невидимий, не поновив, є якась процедура, що коли вони прийдуть, це можна якось там спростувати, відтягнути там, чи ні, чи нереально? Я думаю, тут буде залежати просто від кожного індивідуальної ситуації. Тобто могла людина піти відповідно у ЦНАП або в резерв, взяти витяг і там пише, що, наприклад, недостатньо даних. Тобто але людина принаймні якимось чином намагалася владнати. Ну галочка тут десь там має бути. Так,
так, так, так. І після цього, ну, чисто там, гіпотетично, такій людині має прийти рано чи пізно повістка на уточнення даних. І відповідно вже від цього також буде залежати ситуація. По бізнесу, я би, це, можливо, трішечки відхиляємося від питання, але я думаю, на це варто звернути увагу, угу. що зараз дуже багато людей або звільнилися зі своїх робіт офіційно. Чому? Тому що, ну, багато хто боїться, переживає бути передчасно мобілізованим в когось, там, сім'я, діти, можливо, якісь особисті страхи. В кожного є свої моменти. І якщо тобі на підприємство приходить розпорядження з ТЦК, що ти маєш з'явитися, відповідно, ти зобов'язаний з'явитися, інакше, ну, будуть і на тебе штрафи, і на підприємство. І таким чином, фактично, ну, я думаю, що ми дуже великі суми коштів по ЄСВ і по податку недоотримуємо через те, що надто жорсткі правила. Що люди в страху. Також там обіцяли економічне бронювання, поки що воно десь там на першому читанні, воно ще навіть не дійшло. Законопроект зареєстрували. А які, на секунду, от, є вже якісь, хоч якісь там наброски, як би воно мало виглядати, бо там ходило там 20 тисяч зарплата, 30 тисяч зарплата. Там було, було від 20, тобто щомісячний платіж за одного працівника або за ФОПа, там були різні від 20 до 34 чи до 36 тисяч гривень. Угу. Тобто, звичайно, що всі того не подужують, багато кому цього буде не під силу, але мені здається, ну, це моя особиста думка, що така система, вона би і значно активізувала офіційний ринок праці, і досить хороші додатки до бюджету ми б отримали, тому що чомусь в нас вважається, якщо хтось пішов собі купувати казна в кого якісь довідки за космічні кошти, то це десь там толерується. А як приймуть економічне бронювання, чомусь вважають, що це держава нібито визнає, що війна для бідних. Але це настільки, от так, я, ти так класно тільки що сказав, от я сьогодні прям ранком дивився, ну, там є в мене пара телеграм-каналів, воно вискакує і зараз дуже актуально, постійно показують, ну, фотографія там СБУшник, прикордонник, там сім, сенсація, 40 чоловік переїжджало в бусі. Ну, питання, знову ж таки, до держави, тобто 40 чоловік в бусі, 7-10 тисяч доларів заплатило за те, щоб їх перевезли. Ну, і люди там 50 на 50, правильно, хтось виїжджає, хтось не виїжджає, ну це ж будемо відверті. А тут, щоб 30 тисяч умовно, тобто людина, яка платить сьогодні десятку, ну це є там 400 тисяч гривень, а тут би вона платила скільки податку з 30? Ну це там 6 тисяч гривень, чи там навіть 7 тисяч гривень, тобто умовно вона може 3 роки платити податок, спокійно ходити, спокійно дихати і приносити користь державі, працювати, ну платити податки. Однозначно. Це якийсь нонсенс, я не розумію, чому там ніхто про це не думає, і тільки вони тонуть, ти бачив, скільки їх там тоне? Так, дуже багато. Сьогодні зранку була ситуація, що десь там, я приколовся, такий перший раз таке почув, що вели у Хілянті, Олеже, ти то не чув через цей, по GPS-у на телефоні, ну, типу, і завели прямо до прикордонників, ну, тобто, це ж взагалі якась комедія. І... До чого ми йдемо? А що взагалі, є в тебе інформація по, от, там, державним службовцям, по депутатам, поновили на всі дані? У них яка була процедура? Он просто цікаво. Ну, держава для топ-чиновників зробила сюрприз, тобто депутати, керівники, тобто там є, здається, з пункту 15 по 22 статті 23, там, умовно кажучи, топ-чиновники. Для них все максимально просто. Їм ВЛК не треба проходити, їм особисто в ТЦК не треба йти. А Так встановили. Вони, тобто, всі непридатні, чи що? Ні, тому що, мабуть, вони дуже сильно зайняті. Не гоже, щоб народний депутат втратив свій час на ВЛК на похід до ТЦК, а умовний водій, бухгалтер, фото може, може відстояти і за себе, і за свого депутата, фактично. Ну, десь воно так і є. І саме цікаве, що є ще такий пункт, це там... В лапках моя улюблена категорія підстав для відстрочки. Це є ті, що розробляють нормативно-правові акти там, при Верховній Раді, при президенту. Тобто вони також мають право на відстрочку. Тобто, там, яка би не була якість тих законів, ті, що їх розробляють, що потім там один закон суперечить іншому, і в нього вісім разів треба вносити зміни, вони мають право на відстрочку. І, звісно, що їм також не треба ВЛК, їм не треба в ТЦК, для них отакий собі преміум-пакет відстрочки. А скажи, будь ласка, зараз все ж таки
таки, от є в тебе якась така аналітика, якийсь такий зріз, от які більше підприємств сьогодні мають там найвищий показник бронювання людей? Це є агросектор, це є підприємства, які працюють з оборонною промисловістю, тобто виконують якісь замовлення. Але це має бути піддержавно обов'язково, так? Приватні не є критичною інфраструктурою. Тобто статус критичної інфраструктури може отримати і приватне підприємство, угу. але воно має довести, що воно саме підпадає під ті критерії. І часто це насправді є суб'єктивно, тому що інколи підприємством там місяцями, півроку, а то й більше, нібито по критеріях воно проходить, але десь між чиновницькими кабінетами ті документи досить довго гуляють. Зрозуміло. Питання наступне. Вчителі в школах всі отримують відстрочку чи ні? Всі, якщо це основне місце, якщо це їхнє основне місце праці і більш ніж 0,75 ставки, то вони мають право на відстрочку. І викладачі, напевно, у вищих навчальних закладах так само? По вищих навчальних закладах вони мають мати ще й науковий ступінь. Угу. Або науковий ступінь, або вчене звання. І дуже актуальна ситуація, яка посипалася буквально сьогодні, бо як ми з тобою минулий раз говорили, що дуже багато людей вдруг почало отримувати другі, треті, четверті вищі освіти. І що там зараз в тій галузі? Бо я чув таку інформацію, що там десь щось скасували, що там прийняли якісь обмеження по віку, що умовно, якщо тобі там 45+, ну куди тобі в житті пойти вчитися, для чого? Це відповідає дійсності, чи це все плітки? Частково так, частково не так. Тобто є в нас закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, і в ньому по освіті зазначено, що мають право на відстрочку ті, які здобувають послідовний рівень освіти за денною формою. Нібито все максимально зрозуміло. Обмежень по віку, обмежень по спеціальностях немає. Потім прийняли постанову, і в постанову 560, і в ній для того, щоб ти довів право на відстрочку по освіті, ти маєш принести довідку, яку формує твій навчальний заклад. Скорочено вона називається ЄДЕБО, довідка з єдиної бази, де зазначено про всі твої рівні, про всі твої освіти, які ти здобував, і про те, що там і буде примітка, так не порушує або ні, порушує послідовність. І тут вже посипалось дуже багато нюансів, тому що під формування тої довідки Міністерство освіти і науки розробило лист, як формується та формула. І, наприклад, якщо особа вчилась там рік, два, 10 тому на бакалавра, провчився один рік, але ти освіту не здобув, ти її кинув, а зараз поступив наново, тобі довідка сформує, що послідовність порушує. Але, звісно, що це в такому форматі воно суперечить закону, тому що така особа, вона не здобула рівень бакалавра, тому що вона не має відповідної освіти, а здобуває його вперше. І при цьому, а якщо була людина поновлена, то тоді буде зазначена примітка, що не порушує. Наступне обмеження, це стосувалося аспірантів, тобто майбутніх аспірантів. Багато людей зареєструвалися на тести, тому що тепер не так просто поступити. Не просто. Треба пройти тести, і там досить високий прохідний бал, тобто треба показати як мінімум певний рівень і висока конкуренція. Що зробила держава далі? За один день до складення того тесту ще один наказ Міністерства освіти і науки, по якому тепер аспірантура по денній формі буде тільки державна. Тобто, а відстрочку дає тільки денна форма. Тобто, якщо ти поступаєш на платну, це буде вечірня або звична форма, ну, поступає, але відстрочки не буде. Денна форма, тільки державна. І кількість місць аспірантів 7 тисяч місць на всю країну, як на мене, це є мало. Ну, я не знаю, чому держава так поступила, тому що, як на мене, це нелогічно і це нерозумно. Тому що, по-перше, кожному державному аспіранту треба платити стипендію. Державний аспірант не платить кошти за навчання. Тобто ми більше коштів держава на це виділяє, хоча в нас і так дири в бюджеті просто величезні станом на зараз. Це все нібито мотивується тим, що зараз багато хто поступає на аспірантуру, на навчання, щоб таким чином мати відстрочку від мобілізації. Окей, але чи умовних там 10, 15, 20 тисяч аспірантів в межах цілої країни по всіх спеціальностях, які би платили кошти за навчання на комерційному
комерційній основі, чи вони би послабили нашу обороноздатність? Я думаю, що 100% ні. Але тим не менше, от саме такі обмеження поводили. І найгірше, що ну там, якщо ми ж нібито рухаємося в Європу, маємо наше законодавство має відповідати європейським конвенціям, і там один з важливих критеріїв, що законодавство країн має бути максимально чітким, прозорим, його непередбачуваним. А люди готувалися, зареєструвалися, а їм за день до екзамену сказали, що платна аспірантура більше не буде підставою для вістрочки, бо не буде денної форми. І багато людей просто навіть не прийшли на той екзамен. Ну, то і розчарування максимальне, ну, як на мене, це як мінімум непорядне ставлення до своїх громадян. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ну, знову ж таки, тема, яку ти підняв на минулому нашому ефірі, кількість, от, як прийняли закон по сьогодні, бусифікації збільшилась, зменшилась чи втрималась на тому рівні? Зараз під час? От. Мені здається, вона приблизно така сама, тому що от сьогодні було 2 запити, вчора був 1 запит, де людину, м'яко кажучи, переконали, що вона вже от-от має їхати з працівниками ТЦК і проходити військово-лікарську комісію. І тут також ми бачимо 2 світи. Є люди, які прийшли добровільно оновити дані, чи зайнятися оформленням відстрочки, чи вже з направленням пройти ВЛК, ти чекаєш там днями, годинами. А людей, яких привозять по так званій бусифікації, для них все поза чергою, все максимально швидко. Зелений коридор. Так, і максимально багато порушень, тобто там на облік не поставили, письмового направлення не дали, а людина вже пройшла ВЛК швидесенько і вже направляється у навчальний центр для проходження служби. Вчора буквально спілкувався зі своїм клієнтом. Минулого року, сам він не львівський, минулого року у Львові його затримали, проходив військово-лікарську комісію в одному з львівських ТЦК, пройшов придатний, дали повістку на відправку. Ми цю військово-лікарську комісію оскаржили. Перегляд ще навіть не відбувся на обласному рівні. Потім він здобув право на відстрочку. Ми подали заяву про відстрочку в цей же ТЦК. Тобто, ну, очевидно, що якщо людина проходила військово-лікарську комісію там, і їй дали повістку на відправку, що вона мала би бути поставлена там на облік. Прийшла відповідь, що та людина тут не перебуває на обліку. Тобто, ми її не можемо поставити. Крім цього, він, щоб людина максимально здивована, як я вже давним-давно тим ТЦК мав бути відправлений на військову службу. Взяв витяг з резерву, також стоїть, що не на обліку. Тобто, настільки очевидне порушення, тобто, ну, постановка на облік, направлення письмове на ВЛК, проходження ВЛК, потім вже можна говорити про те, щоб людину безпосередньо мобілізовувало. Тут ті всі етапи, які є обов'язковими, які законодавством визначені, були пропущені. І от такий собі турборежим, чи як це правильно назвати. Ну, але так, прослухавши це все, ти розумієш, що ти якийсь, ну, палка в двох кінцях, так? Тобто, перше, ми є всі громадяни України. Якщо сьогодні кожен з нас буде шукати шлях, як нам стати, ну, щоб нас забронювали, щоб нас визнали непридатними, не знаю, там, щоб втікти за кордон, бла-бла-бла. Ну, мільйон можна назвати різних причин, по яких люди не хочуть іти боронити нашу державу. Хто тоді буде там? Ну, це є перше питання. З другої сторони, так як це все відбувається, люди, які, напевно, сьогодні навіть мали бажання і хотіли би піти, передивившись, ну, ми всі розуміємо і мусимо розуміти, що те, що нам показують, викладають в телеграм-каналах, що це все така пропаганда і це працює так же само. І окупанти на то, щоб, скажімо, зробити якусь таку паніку в наших рядах посіяти. Ну, але все одно є більшість випадків дійсно, де там ті ж самі співробітники ТЦК, поліції, ну, то скільки є відео, що там, умовно, людину в прямому змісті пакують, кидають на підлогу, я не знаю, заламують руку і стоїть, типу, поліція там по телефону, типу, він нічого не бачить, вони ж мусять це робити в присутності представника поліції. Звичайно. Або він там десь сховався в бусику і сидить. Оскільки таких відео було. Я, якщо чесно, ну, не до кінця розумію, тобто, як сьогодні ми маємо діяти. Тобто, от, людина хоче, людина подивилася, і вона розуміє, ну, якщо умовно з нашими громадянами поступають так, і це так відбувається, ну,
за що нам воювати. Бачиш, я пам'ятаю десь там перші дні, перші тижні війни, і схоже на бусифікацію показували там з окупованих територій з ДНР, ЛНР, як там формувалася армія. В нас це все показували, це вважали ганебною практикою, з цього насміхалися, а потім ті методички чомусь взяли на озброєння, і в нас така практика стала популярною. Звичайно, що якщо ми тим більше задекларували шлях, що ми рухаємося в Європу, то принаймні законні процедури мають дотримуватись. Так. Держава має всі механізми для того, щоб можна навіть там посилити певне часткове законодавство, частково відповідальність, упорядкувати ті правила. Але, звичайно, що воно все має відбуватися виключно в рамках закону, а не так, що там є, умовно кажучи, територіальні центри комплектування, де закони не діють, кодекси не діють, адвоката не допускають. Нічого. Як от в мене було, теж консультував людину, яку там на блокпості були питання, працівник ТЦК каже, в мене внутрішній наказ повістки видавати сьогодні на сьогодні. І каже мені по телефону, я можу видати вам повістку хоч на 10, хоч через 10 хвилин. Людина, яка спілкується, вона готова уточнити дані, готова виконати вимоги. Відповідно, якщо вона їх не виконає, взявши цю повістку, буде від 17 до 25500 штрафу, немаленькі гроші, потім подальші санкції, інша повістка, інша відповідальність має бути. А тут якийсь внутрішній наказ, звичайно, що письмового наказу такого не може бути, тому що є повістка, в ній пише, які людина має взяти з собою речі, які документи. Ти ж ні за 10 хвилин, ні за годину їх не збереш. Паспорт, права, фотографії, та медичні документи для паспорту. Не збереш. Людина була готова взяти повістку на завтра. Їй видали повістку сьогодні після обіду. І то це вважали дуже великий жестом доброї волі, тому що перед тим він каже, я можу видати повістку через 10 хвилин. Я теж люблю завжди пожартувати, кажу, ви можете видати хоч повістку на вчора, але чи будуть такі дії законними? Ну так, але якщо знову ж таки ми вертаємося до блокпоста, їде людина, наприклад, умовно зі Львова, там от кажуть, що дуже жорсткий той пост там в Кіцьманах, там де камінь Сподільський, що там вони просто зупиняють кожну машину і там, я не знаю, по 30-40 хвилин нас як водій там їде, ну... При тому, що він там їздить постійно і має всі відповідні документи, все одно кожен раз там 30-40 хвилин, ну, там така черга, ну і видали тобі там повістку. А як це має виглядати? Ну, людина, типу, має ті всі документи возити з собою чи як на їх? Ну. Звичайно, що ні. Є ж законодавство, яке каже, які документи людина має возити з собою. Зараз у нас так, законодавство посилилось, людина з собою, крім цього, що має мати документ, який посвідчує особу, має мати військово-обліковий документ. Тим більше, що зараз аналог військово-облікового документа є в резерв плюсі, хто собі його сформував, хто на обліку, PDF-ка, звичайно, що є. А інші документи, ну, тобто, дуже хочуть завжди працівників ТЦК пошвидше направити людину на ВЛК. Яке б не було ТЦК, яка б не була людина. Але чітко наказом 402, 262, навіть цієї постанови 560 передбачено, що людина на ВЛК має обов'язок подати свою амбулаторну карту. Якщо в неї є діагнози, вона також має право подати ці документи. Ну, я думаю, що є, може, там 0,1% людей, які возять там папку зі своєю медичною документацією, кожен день з собою. Тим більше, що ми ж знаємо, людині видали повістку на військово-лікарську комісію. Ну, очевидно, що кілька днів вона мала би підготуватися, зібрати документи. Прийшов на ВЛК. Не прийшов, маєш адміністративну відповідальність, штраф. Відповідно, не погашує штраф виконавчу службу, виконавець подвоює штраф. Тобто, і таким чином є система, яка би мала працювати, але чомусь вибирають якісь альтернативні методи, які є незаконними. А коли людину подають в розшук? Взагалі розшук ТЦК – це є річ, яка законодавством не передбачена. Вони його так називають для того, щоб страшніше воно звучало і дуже легко маніпулювати людиною, сказати «ти в розшуку» і вже там
тиск піднімається, і людині страшно. В розшук, так званий розшук, це там вимога в Національну поліцію про примусову доставку людини для складення протоколу про адміністративне правопорушення. Це якщо перший варіант, людина не оновила дані, потім їй надіслали повістку, і вона по тій повістці не з'явилася, або повістка просто прислати додому, правильно? Тобто не обов'язково в руку, руки передати. Так, вірно. І другий варіант також, що по людині є матеріали за інше якесь порушення правил військового обліку і дають вимогу в Національну поліцію про доставку людини для складення матеріалів і притягнення її до адміністративної відповідальності. Ще на що б я хотів наголосити, в нас от це ж кілька днів тому повідомили, що з початку року територіальні центри комплектування склали на українців 12 тисяч постанов про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто штрафів. Колись штрафи були значно менші, зараз вони більші, але тим не менше, механізм притягнення до адміністративної відповідальності, він працював. Але за півроку 12 тисяч штрафів в межах цілої країни, ну, як на мене, це є мізер, і це ще раз показує, що державі не дуже цікаво грати по правилах і притягувати до адміністративної відповідальності і використовувати законні методи. Державі набагато легше запакувати бус і повезти людей на вилка. Ну так, да, така собі історія, якщо чесно. Що ти думаєш, які будуть далі, що придумано зараз буде? От там, ну, закінчується термін. Що буде далі? Знову ж блокпости, будуть всіх зараз тормозити, будуть всіх пакувати, ті, хто не поновили дані. Як це буде виглядати? Ну, якщо дивитися по законодавству, то людям, які не поновили дані, мають приходити повістки на уточнення даних. І вже в залежності від того, чи буде людина з'являтись, якщо не буде з'являтись, то тоді ланцюжок санкцій адміністративної відповідальності. Угу. Для тих, що оновились, рано чи пізно будуть приходити повістки на військово-лікарську комісію, і в залежності від їхньої військово-облікової спеціальності, від стану здоров'я, також майбутні мобілізаційні процеси. Є ще щось таке, що ми не підняли, щоб ти хотів донести, щоб люди почули? Так, що б я хотів донести, це є, ну, найпопулярніший запит до мене як до адвоката. Зараз є і впродовж останніх місяців, думаю, зараз також буде це оформлення відстрочки від мобілізації для тої категорії осіб, які мають це право. Угу. З 18 травня кількість підстав для відстрочок значно зменшилась, хоча їх і так не було багато. Тобто не так багато буде людей в межах держави, які матимуть право на законну відстрочку. І логічно зібрати пакет документів, подати заяву, відправити її поштою в ТЦК, щоб відповідна комісія розглядала заяву про відстрочку. В постанові зазначено, що заява має подаватися особисто. Більшість працівників ТЦК хибно це трактують таким чином, що людина має особисто принести заяву з додатками. Угу. При цих чергах, при непрацюючій онлайн-реєстрації, при тому, що, ну, ні постановою одною, ні постановою іншою, жодним документом не передбачено, що людина має особисто прийти подати ці документи. Багато працівників ТЦК, на жаль, цим маніпулюють. Тобто в нас більшість сервісів переходить там в онлайн, а тут вважають, що навіть поштою не можна подати. І таким чином, як на мене, це вкрай негативно впливає також на відношення людей до ТЦК, тому що, ну, все максимально просто. Зібрав пакет документів, відправив заяву на відстрочку. Зареєстрували, передали комісію. Комісія має доступ до реєстрів перевірити, чи документи відповідають дійсності, чи людина дійсно має право на відстрочку і прийняти рішення або про задоволення цієї заяви, надання відстрочки, або про відмову. Якщо якогось документа бракує, це ж можна письмово написати. Ваша заява на розгляді, бракує такого-то документа, відповідно, буде в людини документ, буде відстрочка. Не буде документа, не буде відстрочки. А зараз все-таки от йде ця маніпуляція. Це не до всіх ТЦК відноситься. У мене вже дуже багато людей оформили відстрочки, які ми подавали з 18 травня, отримали свої довідки, навіть не з'являвшись до ТЦК. Але є центри комплектування, які максимально ці процеси затягують, розтягують і вимагають те, що не передбачено законом. Зрозумів.
Друзі, ну так, якщо то все підсумувати, ми всі українці, ми живемо в нашій державі, і наш прямий обов'язок, як би не було, що би не відбувалося, ми мусимо робити все для того, щоб наближати нашу перемогу. Хто може йти воювати, мусить йти воювати, хто не може йти воювати, ну явно він не мусить тікати в іншу країну, а ті кошти ліпше би відправити на підтримку тих, хто зараз за нас воює там і віддає своє життя, хто там, хто тратить, хто зараз там втрачає кінцівки, хто зараз там під обстрілами, обпалені, обсмажені, але вони все одно є там, вони боронять нас і вони рвуться назад. І якщо ви замість того, щоб підтримати наших хлопців, тікаєте, платите по 10, по 15 тисяч доларів за те, щоб покинути терени нашої рідної України, ну, напевно, ви точно не українці, на 100%. Я не знаю, тоді якось треба щось придумати, щоб вони принесли там тих пару рублів, зробити якусь, ну, напевно, на мою думку, не знаю, десь їх якусь зону буферну, щоб вони дали ті гроші на підтримку і хай би там собі сиділи, поки війна закінчиться. Ну, бо інших варіантів у нас просто нема. Ми не можемо опускати руки, ми мусимо робити все для того, щоб наша перемога наближалася. Є чинне законодавство, як би не було, ми всі маємо діяти в рамках нього. Все буде Україна, перемога все ближче і ближче. Слава Україні, дякую. Героям слава.